Здоровенькі були, чувачки, з вами, як завжди, Падон. І сьогодні ми поговоримо про Біомютант, чи Біомютант, Біомутанта, коротше. Це відносно нова гра, яку я чекав уже 4 роки, і Олди, напевно, знає, що я не дивлюся зазвичай трейлери, але дивлюся тизери, тому що трейлери зазвичай всім багато чого спойлерять, а от тизери показують, скажімо так, основний концепт гри, про що буде гра приблизно, і таким чином може зацікавити потенційного... мене пограти в якусь там гру. І от перший тизер, який показали ще в 17-му році, він показав, що це буде якась гра про стімпанківсько-кіберпанківський постапокаліптичний світ, де ходять антропоморфні тварини, б'ються цікавими зброями, стріляються з цікавих пушок і ще й займаються при цьому всяким кунг-фу. Коротше, виглядає вибух. І лишилося додати тільки якогось офігенського сюжету. І от гра виходить, я запускаю її під час стріму в себе на каналі, і в коментарях просто якийсь срач починається. Всі без перестанку купують, що за херня? Чому ця мобільна гра коштує так дорого? Я не буду платити за неї фул прайс. І інша срань, яку я спочатку взагалі не зрозумів, думаю, що за біліберда, чому люди так пишуть, ми ж бляха навіть не почали ще грати. І от коли я вже готувався до цього огляду, я погуглив, ну мені треба було геймплей десь взяти, я погуглив Біомютант, пробіл, огляд. І все, що мені видало, це різноманітні прев'юшки різних російськомовних блогерів, на яких так ці гасла і звучали. Тож, на жаль, це доводить, що в більшості моїх глядачів якийсь синдром Малоросії, вони досі дивляться російські блоги і ще й не мають власної думки і вірять все, що там говорять. Це хреново. Майте свою думку, будь ласка. Водночас сформувати свою думку ви можете лише самостійно, погравши цю гру. Тому навіть подивившися мій огляд, не варто зациклюватися на моїй думці. Подивіться ще чужі огляди, потім купіть цю гру, побавтеся самі і тоді вирішите самі вже, чи це хороша гра, чи погана. Але перш ніж ми почнемо огляд, я хочу подякувати всім, хто підтримує мене на Патреоні. Дякую, тому що завдяки вам я досі ось живу і можу робити цей контент. Дякую особливо ось цим всім людям, бо вони неймовірно круті. І круто, що цього місяця до нас додалося 3 нових патрони, таких як UK Тревелер, Павло Газ та Андрій Сухарина. Дякую вам! Погнали! Перш за все, дійсно здійснилися мої очікування, що це дійсно гра про постапокаліпсис, точніше тут його називають пост-пост-пост-пост-пост-постапокаліпсис, коли вже люди геть зникли повністю з планети і лишилися лише тварини, які мутували після того, як люди робили безліч дивних експериментів з природою. Ну а самі люди полетіли давним-давно в космос по програмі Ілона Маска. І ось цей сюжет про те, що сталося з планетою, насправді подається поступово, але дуже рваненько, дуже якось так повільно. Ми знаходимо якусь касету, наприклад, або якісь там записи, або якісь там файлики додаткові. З іншої сторони, тут і нема що складати. Тут реально весь сюжет, весь лор, скажімо так, вміщається в два речення. Типу, люди засрали планету, тепер розгрібають все тварини. Кінець. Ну а конкретно сюжет гри, він, чесно кажучи, провальний. Він доволі простий. Тобто, існує зараз ось цей світ тварин, існує якесь дерево життя, і воно помирає. І коли помре дерево життя, помруть усі тварини, помре весь світ. Тому ми, як головний герой, маємо врятувати цей світ. По факту, це просто звичайний сюжет про порятунок Всесвіту, в якому є ще 4 супервеличезних ультрамегабоси, які хочуть зруйнувати це дерево життя пошвидше, щоб прийшов кінець світу, і ми маємо з ними також розправитися. Ну і все, далі нас просто кидають у величезний, красивезний, що найважливіше, відкритий світ. Основні поняття про сюжет ми маємо, час від часу ми будемо бачити ще якісь флешбеки до свого минулого, де ми будемо бачити свою маму, яку тут називають Мума, і бачимо свого тата, якого тут називають Тацель. Татунзель. Не знаю, якось так. Яких в дитинстві нашого героя вбив, власне, цей вовк, якого показували в початковому тизері в 2017 році, який був в першому ж рівні гри. Так що в цю гру вплили ще сюжет про помсту. І я ось так насправді сижу, і найбільші аналогії мені по всьому цьому сюжету нагадує тільки Ghost of Tsushima. Реально, одне й те саме. Є злі особистості, які хочуть знищити твій світ, і ти маєш їм всім помститися, і їх всіх знищити, і врятувати свій світ. Все, один в один. Плюс локації моментами нагадують, власне, Ghost of Tsushima, ось ці бамбукові ліси, флешбеки в японському стилі, про кунг-фу, про різні оці всякі штуки з шаблями, битвами, всякою фігнею. В грі є лише один голос. Лише голос диктора, який озвучує всі-всі-всі-всі розмови наших персонажів. А персонажі між собою говорять спеціальною мовою, яка називається, ну, допустимо, тарабарщина. Причому це вигадана мова, яку можна охарактеризувати приблизно ось так. І от, власне, діалоги — це, мабуть, найслабша частина цієї гри. Тому що вони в більшій мірі ні про що взагалі. Тобто в основному ви дізнаєтеся якусь мету, якесь завдання нове ви отримуєте від персонажів, але воно все якось мусолиться, вода лиється, лиється, лиється. Один той самий діалог просто пережовує
переслуховуються різними словами і 15 разів озвучуються. Я такий, чувак, я це вже зрозумів, давай далі, вже можна далі. Друге найслабше місце цієї гри – це початок. Перші 2 години тебе ведуть як за ручечку. Кожних 2 секунди ти вже починаєш грати, і тут тебе переривають і кажуть, ось це треба натиснути так, а це так, інакше, інакше так. І потім ти такий, нарешті можу пограти, замахуєшся мечем, і переривається гра і каже, тут треба, і так 2 години. 2 години вступного туторіала. Це жесть! 2 години перші так душили, я вже сам думав, що це якась параша, а не гра. Але ці 2 години закінчуються, вас кидають в відкритий світ, і ти просто насолоджуєшся, боже мій! При тому, що він дійсно грамотно, круто скомпонований. Дизайнери дуже ж круто постаралися. Найбільше він мені нагадав, насправді, Horizon Zero Dawn, змішаний з Ghost of Tsushima, знову ж таки, по дизайну. Хоч в цій грі немає по факту якогось сильного сюжету чи щось таке, але найкрутіший момент в грі – це дослідження. Це дослідження, яке тебе ще й винагороджує, ще й як сильно. Ти залазиш в якийсь старий бункер від війни, виносиш там всяких мутантів, почвар і іншу хрінь, забігаєш всередину і знаходиш офігенні компоненти для крафту. А крафт в цій грі – це просто, напевно, найкрутіше. Тому що можна скрафтити, скомпонувати собі яку-небудь зброю, взяти будь-яке лезо, прикрутити до нього будь-яку рукоятку, щось до нього докрутити, там ізолентою, тралівалі, тілі-тілі, і в тебе виходить просто фантастична, офігенна зброя, якою можна всіх виносити. І це, власне, найбільший мотиватор того, щоб досліджувати цей світ, тому що в кожен такий подібний бункер, в кожну таку подібну будівлю ти хочеш зайти для того, щоб знайти нові компоненти, для того, щоб подивитися, як можна ще крутіше зробити свій меч, або яку ще вогнепальну зброю можна собі закрафтити. І крім того, що в тебе є різні види зброї, ти можеш їх ще поліпшувати. Крім того, в тебе є ще можливість спеціальні перки вивчити, різні скіли, якими можна комбінувати різні удари, різні прийоми. Боївка виглядає просто шикарно. Ти можеш спокійно якусь використовувати силу Цзи для того, щоб викликати магічний всплеск льоду, зафігачити всіх вогнем, пострибати на них магічною якоюсь бульбашкою, а потім вилетіти на них своїм дворучним мечем, розрізати їх пополам, потім розстріляти з 2 пістолетів, переключитись на автомат, зірвати їх. Словом, це так карколомно і офігенно виглядає, плюс так в такому більш коміксному стилі, кожен раз, коли ти стріляєш, там пишуть якісь там бем, бац, буц, старабуц. І причому, коли ти створюєш персонажа, ти можеш вибрати собі клас, по-перше, расу, клас, різноманітні перки і так далі, резисти, наприклад, до вогню чи до радіації тощо. І є різні, наприклад, люди, які б'ються дворучними мечами, або люди, які одноручками там тільки, або там двома дворучками, або або магією користуються і так далі. Але це не значить, що ви тільки таким способом будете проходити гру. В результаті ви можете прокачати свого персонажа, якого ви спочатку взяли як дворучника, потім перекачати його спокійно в мага, або мага, який користується час від часу зброєю, або зброяра, який користується час від часу магією. Словом, вас не обмежують в цьому, і це дуже круто. І гра ще й винагороджує тебе за те, що ти користуєшся цими всіми суперздібностями по черзі, тому що якщо ти виконуєш 3 різних комбо один за одним, то в тебе відкривається супер вунфу. Це типу супер-мега-прийом для спеціального кунг-фу, скажімо так, цього ігрового. Коли ти починаєш бити всіх з неймовірною силою і так далі. Це весело, тобто валитися в цій грі просто шалено. Крім того, в грі, окрім боївки, окрім того, що ви можете прокачувати свою зброю і інше, ви можете прокачувати ще собі, до речі, своїх маунтів, різні гаджети і так далі. Наприклад, перший гаджет, який ви отримуєте, це механоїдний робот, в якому ви можете проходити через різні заражені зони, стрілятися ним в різних людей, або знайти собі маунта, на якому будете кататися, або водяного скутера, який виринає завжди в воді, його теж можна прокачувати, він буде, може вам сильнішим бути, міцнішим і так далі. Це дуже круто. І знову ж таки, ці деталі можна знайти лише, якщо облутати якусь цікаву локацію. У вас реально весь час буде якась мотивація ходити і досліджувати цей світ, що дуже круто. Ще в цю гру приплели систему фракцій. Тобто тут є або добрі фракції, або злі фракції, при тому, що вони визначаються по системі аури. Якщо ваша аура, і в залежності від ваших рішень, аура може мінятися, до речі. Якщо ви зробите щось погане, ваша аура стане темнішою. Якщо щось хороше, то очевидно, що світлішою. Дуже схоже, я бачив в Fable, і там це працювало просто неймовірно круто. Але я розумію, тут вона зреалізована не до кінця ідеально. Тут від ваших, власне, рішень ці аури не дають якихось візуальних змін, так само, як це було у Fable. Вони дають лише можливість відкрити спеціальні вунфу прийоми. Є, наприклад, вунфу чорної аури і вунфу білої аури. І в залежності від того, яка у вас аура, такі прийоми ви собі зможете відкрити. І це теж прикольно, тому що гру можна проходити як за доброго, так і за поганого персонажа. Але, як казав, тут головне ще система фракцій. І по факту, я думаю, що це мало бути щось набагато цікавіше, ніж воно є в грі. Бо зараз це лише просто, ну, от добре, чуваки, я буду вам допомагати і буду битися проти інших фракцій. І ви просто вибираєте собі, за яку сторону ви стаєте. Відповідно, у вас появляється свій ворог, і табір цих ворогів треба зачищати дуже схоже, як було у GTA San Andreas. Зачищення різних регіонів. Ще сподобався місцевий гумор, тобто в цій грі дійсно є якісь певні приколясики. Наприклад, знову ж таки, як я казав, мама – це мума.
Тататко, це Татадзель, є персонаж, якого ми зустрічаємо, в якого спочатку ми бачимо нікнейм «Уже скис», але коли ми повертаємося у флешбек, ми бачимо, що перше його ім'я було «Придатний до». Прямо як якийсь йогурт. Коли він був ще молодий і красивий. Різні назви всяких пушок виглядають типу там не автомат, а пукалка, або там, наприклад, допустимо, не кувалда, а якось губ-палка. Але цей момент, власне, дає зрозуміти в сукупності з тим, що і менюшка виглядає дуже як у Фортнайті, і в сукупності з тим, що там появляються різні написи, типу бам-бум-бенс, барабумц, виглядає так, що ця гра була створена для дітей. Тобто для, ну, допустимо, якби мені було 12 років, я би тупо шалено фанатів від цієї гри. Це щось типу як Вормс нашого часу було. Ніби ніякого супервеличезного сенсу не було, але гра приносила величезний фан, і це круто. Тим паче на фоні весь час грає неймовірно шалено класна музика, яка нагадує якийсь японський все-таки мотивчик. І єдиний її недолік те, що коли ти виходиш з якоїсь локації, вона різко обривається. Це дуже сумно, але вона постійно є. В тебе є весь час якась атмосфера на фоні. Плюс світ дуже зелений, дуже красивий. Ну добре, місцями він різний, він буває і морозний, і пісочний, і так далі. Тобто є різні величезні біоми. Як я вже казав, це суміш різноманітних GTA San Andreas, Ghost of Tsushima, Horizon Zero Dawn, змішаний з якимись Borderlands'ом, тому що, власне, тут лутінг-шутер, ти весь час шукаєш лут. Ну, не враховуючи те, що в Borderlands'і був хороший сюжет, звісно, але в грі є безліч шикарних механік, які між собою офігенно працюють, але водночас немає сюжету, якогось суперзахопливого. І в підсумку, я зрозумів, що ця гра, це типу гра не для всіх. Це так само, як Death Stranding. Це реально цікава гра, яку хотілося прийти після роботи, сісти і відпочити собі, розрелакситися і просто походити, доставити якусь піцу чуваку. Так само і тут. Ти собі просто після роботи сідаєш і тупо відпочиваєш від всього світу. Ти релаксово зачищаєш різноманітні локації від мутантів, збираєш цікавий лут, з нього крафтиш прикольнішу ще зброю і йдеш ще далі. Тобто тут є проблеми найбільші, це з сюжетом і додатковими квестами, які насправді всі дуже-дуже простенькі і дуже репетативні і однакові, повторюють один одного. Але водночас вони створені для того, щоб в тебе був ось цей релаксовий досвід, де ти просто прийшов відпочити і дослідити прекрасний, красивий світ. Саме тому я їй ставлю оцінку 6. Не шедевр, не дуже-дуже класна гра, але доволі хороша, яку, бляха, можна грати. І я не сказав би, що вона не вартує своїх грошей. Тут величезний світ, який точно вам займе, ну, мінімум 30 годин вашого життя. І ні, я не погоджуюся з думками, що це мобільна гра. Я взагалі не розумію, звідки така думка взялася в людей. Графіка на максимально хорошому рівні. Єдине, що мене дратувало, це те, як зреалізовано хутро. Ну і моментами гра була в деяких місцях не оптимізована. Тобто, буквально я дивлюся в гущу лісу, де дофіга всяких елементів, і в мене мільйон FPS, але тут я розвертаю камеру, де дивлюся на один звичайний камінчик, і в мене падає FPS. І я такий, що? В біса твориться? Що ж, сподіваюся, огляд вам сподобався. Ще раз дуже дякую всім, хто підтримує мене на Патреоні. Ви неймовірні. І закликаю і вас приєднатися до нашої родини Патреонів тільки після першого числа, тому що якщо зараз підпишетесь, ну то з вас зніме два рази гроші, тому обережно з цим. Ну а з вами був, як завжди, Падон. Підписуйтеся, ставте лайки, жмякайте в дзвіночки, і я не знаю, що це щойно показав, ну неважливо. Тримайтеся, купи, як яйця дупи. Па-па, чувачки.